На головній вулиці Черкас, Шевченка перші поверхи будинків вже давно перетворилися на офіси, магазини та розважальні заклади. В одній з багатоповерхівок в самому центрі міста нещодавно з'явився ломбард. Утім, появі нового сусіда тут зовсім не радіють. Справа в тому, що клієнти входять до фінансової установи з двору через парадні двері під'їзду. Це, за словами жителів, незаконно. На тій стороні у них клуб розваг. Цілу ніч таке твориться, що ужас. А на цій стороні вони взяли всього-навсього кухню, прихватили незаконно тамбур і зробили вихід у під'їзд. Це жилий будинок, во-первых. Що тут таке? Кожен буде ходити сюди, тут займатися гешефтами своїми. Вони сказали, що ми підписувалися, що все понастраювали. Я нікому не розписувалася. Сказали в ЖЕКі, що всі розписували. Ми нікому не розписували. Ніхто нічого не питав. Люди турбуються про власну безпеку. За їхніми словами, до будинку часто потрапляють сторонні люди. А серед клієнтів ломбарду чимало сумнівних особистостей. У нас тут відкрита почта, ви розумієте, посторонні люди. Почта відкрита, пропадають газети, ходять під видом в ломбард, йдуть всякі посторонні люди. Наявність спільного входу створює і інші проблеми. Ну, мені мішає, наприклад, я захожу, скажімо, вчора, да, то два чоловіка пруть телевізор. Зачем мені це треба? Повідомили? От, пожалуйста. От, пожалуйста. А сюди вам. Пруть телевізор. Зачем? Да, зачем мені, скажімо, лишнє, скажімо, да. Ага. Мені не подобається, що ви носите картошку з огорода. І пиль йде, я не вопрос. А це наш жилий дом, синочок. Извините, да, это вы сюда к нам. Так, ви ж прийшли. Він Это наш жилий дом. Хорошо, все зрозуміло, все ми вислухали вас. Будемо приймати. У ломбардників своя думка з цього приводу. У них проблема така, віддільний вход їм потрібен. Но ми вважаємо, що ми власники цього поміщення, ми маємо право робити те, що нам завгодно. Люди такою відповіддю бізнесменів не задоволені. Щоб зробили окремий вхід в ломбард. І все, нас більше нічого, щоб не через наш під'їзд. Бо ми хочемо, щоб в нашому під'їзді було чисто, щоб діти спокійно могли пройти, щоб не було шуму, тому що в нас тут є інваліди, люди похилого віку і діти маленькі. Ми не хочемо ні шприців, ні бруду, ні галасу, нічого. Хочемо, щоб в нас був спокій. Ні, нічого проще, рішити вопрос, зробити віддільний вход і все. І ми, у нас ніяких претензій не буде. Якщо ти навіть один, а нас 36. Совершенно, ви мене переможете. Ми не переможемо, ми вважаємо, що ти повинен зрозуміти. Переможете. Близько години власники ломбарду та мешканці будинку шукали компроміс. Ми прийшли до тому мнению, що ми будемо прислушуватися жителей цього під'їзду, будемо з ними сообща рішати цей вопрос, який залишився відкритим. Він пообіцяв, що не прислухається до думки жителів під'їзду. Ну, я не знаю, будемо дивитися, що буде далі. Вгамувати сусідські війни під силу муніципальним інспекторам, управлінню планування та архітектури, а також інспекції державного архітектурного контролю. Роль третейського судді у даному випадку виконав головний архітектор міста Микола Упир. Чорним по білому написано в державних будівельних нормах, що потрапляння в ці заклади з загальної сходової клітки, яка веде до житлових приміщень, категорично заборонено. Це повинен бути автономний вхід або входи в кількості, які передбачені протипожежними нормами і чинним законодавством. Розрубати цей Гордіїв вузол Микола Упир пообіцяв особисто. Я готовий прийняти особисту участь, направити будь-якого кваліфікованого фахівця нашого управління для вивчення ситуації. Юлія Доброскок, Юрій Підлісевич, Віка, новини.